Чергова крапка в найгучнішому судовому скандалі між українськими медійниками. Господарський суд столиці підтвердив, 1+1 таки порушили права нового каналу, випустивши в ефір передачу «Інспектор Фреймут», що майже копіювала «Ревізор». Майже 2 роки юристи нового каналу судилися з 1+1 через плагіат. Пройшли всі інстанції, аби довести схожість «Ревізора» та «Інспектора Фреймут». Якщо в вашому випадку з логотипу, з екрану та телеекрану забрати логотип телеканалу, то ви не зможете сказати, яку передачу ви дивитесь. Телез'ясування дійшли аж до Верховного суду. Там підтвердили заборонити вихід «Інспектор Фреймут» в ефір, а канал-порушник має виплатити понад 1 200 000 гривень компенсації новому каналу. Після цього рішення передачу 1+1 більше не транслювали. Однак вирішили ще раз спробувати довести свою правоту, знайшовши якісь нові обставини і знову програли. Я сподіваюся, що представники 1+1 дійсно зрозуміли, що в них немає далі підстав переглядати цю справу. І вважаю, що все ж таки нам вдалося захистити такий складний об'єкт авторського права, як телеформат в Україні. Перемога авторів проєкту – безпрецедентна справа в Україні. Гучний суд між телеканалами буде наукою для всіх медійників України, сподіваються творці «Ревізор».